такий праздник для мене означає, що це Україна вишивана, і вона святкує своє свято. І підкреслює цим, що Україна дійсно цвіте. Ну, я одягаю по святах, по весіллях, особливо в неділю, коли йду на весілля, можу одіти. Ну, якесь, якщо родинне дуже свято, наприклад, там дитина закінчує школу, чи дитина одружується, то обов'язково, я рахую, вважаю, що потрібно бути одягнутому в вишиванці. Знайомих багато людей вдягають вишиванки? Дуже багато. У нас, бо я сама з Прикарпаття, у нас вишиванка в моді. І в нас, якщо вишиванку немає молода, там, коли вона її вже завивають в останній день весілля, то це не молодиця, котра не вишиванці. Просто праздник. По праздникам. Не тільки на день вишиванки, взагалі по праздникам. Можливо, якийсь настрій гарний. Просто як частина свята, просто як частина культури. Взагалі вишиванка – це частина культури, тому, в принципі, я думаю, це символізує якесь свято, якісь традиції. На свята. Я все ж таки вважаю, що це більш якесь таке святкове вбрання. А мій чоловік сьогодні в вишиванці, ну, всі мої друзі, які більш-менш дотримуються традиції, в принципі, всі вони вдягнені в вишиванку. Ще не всі. Вони всі, на жаль, не всі мають вишиванки, але, в принципі. Це символізує взагалі українство. Ну, вообще дело не часто. Не часто, да? Да, это не есть моя рабочая форма. Украина. Народный колорит. Раз в год. В этот праздник. Именно в этот праздник. Некоторые очень часто даже в обычной жизни. Это праздник, это символ Украины нашей. За что мы боролись и за что мы боремся. И за что наши хлопцы положили на Майдане свои головы. І зараз бореться за нашу вільну Україну. І ми хочемо показати всьому світу, всій Європі. І тому ми без голови, з глузному Путіну, без мозгового Путіну, що Україна – це не Росія. Україну не зламати, Україна не переможня. Ну, раніше я не а після от Майдану, це для мене просто символ. Я куди б не йшла зі мною, прапор наш України і зі мною вишиваночка. І я дуже щаслива, я коли бачу, що йде україночка в вишиванці, що йдуть мужчини в вишиванці. Я така щаслива, така рада, що Україна наша дружня, непереможня. І ми будемо до кінця протися, що Україна – це незламна. Україну. Потому что такой вышиванки больше нет нигде. Теперь, наверное, буду часто. Нет, много нет, некоторые ходят. Для меня єднання українців як нації, можливість усвідомлювати свої традиції, культуру. Рідко. По святах, великих святах. Ну, сьогодні майже всі. Всі. А взагалі теж не часто, так? Взагалі-то тільки по святам, по великим українським релігійним святам, отак. А так на роботу зазвичай, ну, рідко. Ну, наверное, все-таки в очередной раз надо вспомнить о том, кто мы внутри, и, наверное, близить к каким-то своим корням. Ну, во-первых, любовь к своей стране, к Украине. Мы возвращаемся к каким-то традициям, мы объединяемся, мы показываем, что вот мы есть такие патриоты своей страны. Ну, конечно, носить вышиванку мало, нужно это прикреплять какими-то действиями. Ну, стараюсь на праздники одевать, ну, вообще чаще одевать, но нас люди не всегда понимают, когда ты часто одеваешь вышиванку, хотя это национальная одежда. Да, достаточно много. Все знали, что сегодня праздник. Свято вышиванок? Свято поєднання культури, скажем так, підкультури загальнонаціональної. Тобто, когось своє щось є, когось своє. Скажем так, це певна данина традиція. Останнім часом не дуже часто, але вдягаю. А для мене це праздник культури, в першу чергу, продовження традицій і самостознательності. В останнє время не дуже часто, но стараюсь. І як багато у вас знайомих хотілося вишиванки? Практично всі. В этот день приїхали.